700 компаній з 35 країн світу. Найсучасніші зразки американської, корейської і, що важливо, української зброї. Але чим же на виставці вразила Україна? Україну на мілітарному ярмарку в Польщі представляли понад 10 виробників. Причому наші розробки, на відміну від більшості імпортних, випробувані в реальних боях. От тільки через війну наші виробники змушені були презентувати їх переважно за допомогою макетів. Бо ж сама техніка потрібна на передовій. Тут модернізовані радарні комплекси П-18С, гаубиця 155-го калібру «Богдана». «Богдана» вже використовується збройними силами в трьох модифікаціях. Заради цієї розробки в Україні вперше почали виробляти і нарізні стволи для гаубиць. На вітчизняному обладнанні і саме з української сталі.